Зовнішнє незалежне оцінювання триватиме з 3 до 27 червня. Першими тестуватимуть свої знання абітурієнти, які обрали хімію. Організатори ЗНО розповідають, до тестування і персонал, і пункти готові. З собою на ЗНО потрібно взяти кілька ручок, але обов'язково насиченого чорного кольору. Дозволено взяти також прозору пляшку з водою. У кожному класі виділять окреме місце для особистих речей учасників. Організатори тестування наголошують, спроба списати чи підглянути може закінчитися для абітурієнта дискваліфікацією. Також користуватися заборонено мобільними телефонами чи іншими засобами зв'язку. Це суворо контролюватимуть. Українським центром оцінювання якості освіти внесено зміни до регламенту роботи пунктів тестування. І одним із пунктів передбачено обов'язкове використання металодетекторів або в всіх аудиторіях, або вибірково. Ми будемо проводити таке масову перевірку наших абітурієнтів на предмет наявності і використання ними технічних засобів. Розпочнеться тестування з хімії 3 червня об 11 годині. З'явитися на пункт тестування потрібно за 10 хвилин до 11. Напередодні ЗНО організатори учасникам радять не втрачати впевненості у власних силах. 11 років навчання в школі, мабуть, не пройшли марно. Потрібно бути егоїстом в прямому розумінні і в доброму розумінні цього слова, адже навколо тебе конкуренти, які можуть зайняти твоє місце в рейтинговому списку, тому ти повинен працювати сам, не відволікаючись, не заважаючи іншим, і щоб інші не заважали тобі. Наступними знання перевірятимуть з української мови і літератури. Це обов'язковий тест, який абітурієнти складатимуть протягом 2 днів – 5 і 6 червня.